Вот это кусок из ракеты. Примушка забрала, а це кусок остався. Це пан Сергій показує уламок ракети, який знищив його будинок цієї ночі. Чоловік відпочивав після зміни, як близько 2 години ночі почув гучний вибух і одразу опинився під завалами. Не мене не витягнуло. Я сам дочився, як гахнуло, телевізор розлетівся. Да, воно отсюди почало, то як гахнуло, злетіло все. А потім як загорілося, то до 5 часов утра горіло, 3 пожарки стояло, тушили. Цілілих речей на згарищі вже не відшукати, каже пан Сергій. Лише телефон у кишені з його зателефонував доньці сказати, що живий. Сьогодні не було, зараз тільки з нею розмовляю. Що вона вам сказала? Як відреагувала, що сказала? Папа, а що в нас вдома вже нема? Від будинку Володимира залишились руїни. Тієї ночі він разом з дружиною та дітьми залишився ночувати у бабусі. Це й врятувало їм життя. Нічого не вціліло. Все зруйноване. Дом для жилля не підлежить. Повністю дом готовий к зимовці був. Все зруйноване. Я вам скажу так. Я не знаю, що це за ракета. Я вам одно скажу. Вон собака лежить, її розірвало на 3 частини. Тому наслідки фатальні будуть. Не може отямитися від пережитого і сусідка, пані Анна. До нас прилітало, ну не так оце. А це взагалі прямо ужас. Вони тварі, самі настоящі тварі. Прийшли нас освобождати, від чого освобождати, від чого. Жінка розповідає, що ледь встигнули сховатись. У будинку повибивало шибки, зірвало вибуховою хвилою дах. Ви знаєте, ми не встигли заховатися. Я як чувствувала, мене так, ну, причуття таке було, що ми тільки хотіли вийти заховатися, хоч у погріб заховатися, а тут воно зразу. Сирена завила, тоді 2 було таких, ну, от туди полетіли 2 ракети. А потім моментально зразу і ця полетіла. І вона якраз туди, от в той дом. Один будинок зруйнований вщенть, родини залишились без житла. Але, на щастя, нема постраждалих, нема поранених, немає вбитих. Ну, мабуть, так Бог відвів, що ніхто не постраждав. Анна Черевата, Суспільне, новини Запоріжжя.